Ще такого не бачив. Якщо ваша 24-ка починається не так, я до вас в житті би не прийшов би в кабіну. Думаєш, я це буду їсти? Це чисто для відоса. Підписуйся, лайкай, коментуй, дивися відос на ютубі. Це все теж буде на ютубі, там приколи всякі. Всім гарного вікенду, вечора і обняв вас.